которая прочитала в парке, дети играли, и теперь вы были уже не один раз. Кравченко нам уже ответил много. У нас уже есть ответ от Министерства экологии. Остановитесь! А вы перепрыгиваете через Министерство. Мы ждем ответа. Вот это вот все. А вы в этом районе Министерство экологии идут. Какое расчетное? Вы природу губите. Ну что губить? Вы губите. Вот мы. Якщо ви не розумієте, то вам не розумієте. Ми не розуміємо. Це природа. Трава – це природа. Вместо трави що ви нам предлагаєте? Пушки. Бетон. Мусора какого-то железного, непонятного. Это никому не нужен. Ви вважаєте, що так не потрібно. Не только ми. Вот 500 сейчас нам показати. Сколько надо, щоб вам сказати. Устраивайте вам общественное сообщение. Ради Бога, пишите на город. Вы пришли к исполнителю. Нам сказали, що заказчик районної адміністрації. Це ваші замовники. А ми зараз не наші. Так замовник на підставі чого? Замовник на підставі чого? Проєкту. Ми просто продовжуємо роботи по проєкту. Розумієте, які були 2002 року? Дайте нам проєкт, покажіть. Нам Кравченко показав фікцію. Ніхто не знає, от і ця фікція там висить зараз. Де? Где? Вот там на столбе. Я подошла, у меня был заказчик. У молодого человека, похоже, рисунок есть. А землю у нас давали ничего. Причем за деньги увезли. Украли. Украли. Просто. Достайтесь, пишите. Туда мне пишите. Наш, правильно, пишите. Наш, да. Наш, да. А мы будем подавать. А вы пишите. Прекрасно. Вы свое работу исполняете. Я подошла ровно в 10 часов вечера, в субботу. В субботу, когда директор в отпуску. Когда администрация ничего не знает. Приглянуть. Правильно, люди в пятницу подписали договор, и люди приступили до работы. С кем договор подписали? Нам из администрации. Ну, звичайно. О, делаете, о, значит, вы виноваты. А чем мы виноваты? Я прихожу. Администрация, они как всегда. Любой рыбовский захват, то есть только пятницу. Вырежение крысу, и мы будем администрации. Пятницу вечером. Нет, мне было понятно. Я не знаю. При чем тут заводить технику? Замовником, визначення замовником. Є проєкт 2002 року. Так хто замовник? Скажіть, будь ласка. Дніпровська адміністрація. Ми прийшли в Дніпровську адміністрацію. Хай вона нам пояснить. Вам 100 разів говорили, що люди... Куди писати, якщо ви замовник? Люди, розумієте? Дніпровська... Я вам показую, що розпорядження. Дай ще розпорядження. Та показуй. Ви не розповідаєте. Громадська організація проти. Громадська організація, як там називається, не тільки громадська організація. Ніхто забрав громадську організацію, яка права. Ці особи також мають право збирати фізику. Причому тут громадська організація? Тому що це наша земля, це наш парк. Я хотів би ваш. Сьогодні ваш. Давайте тільки згоду. Сьогодні я вам тільки уничтожаю люди, а так ми їхали. Ми, які пенсіонер, я пенсіонерка. Ми, люди, мої сыновья, мої внучки, платять налоги. За ці налоги завезли землю, яку украли, і вивезли. Що, нельзя було розсипати по парку, навіть так, і не привозити ось цю техніку? Можна було це. Ну, надо ж, вона була ночі, значить. Чому робиться в воскресенье, коли люди не спять? Чому робиться в суботу? І чому, коли нет адміністрації? Я подхожу к администратору, говорят, директор парка сейчас находится в ЯП. А при чем тут директор парка? Он взагалі не имеет отношения до того. А зачем он директор парка? Да, кстати. А кто? А до тех работ он не имеет. При чем я говорю, вот директор парка, он должен знать, что он директор парка. Баланса утримывать Киев до Ленбург. При чем это? Ленбург что? Ну там ничего. Так, так вы же, а за Ленбург же убрали, получается, права на вот это все. Для чего? Он должен смотреть, следить за законностью. Понимаете? Это незаконно. Нету там такого. Да вы так вожаете. Все люди вожают. Да, не хотят. Нет, проще. Да, кроме вас. Слышите? Так, нажать.